мої шановані усім, хто у цій порі серед чималої кількості телеканалів обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема, і нині говоримо про стан житлово-комунального господарства Хмельниччини загалом України, про те, чи відбувається те реформування насправді, чи лише декларуємо. Чи в змозі наші мешканці сплачувати оті оновлені підвищені тарифи? І що насправді необхідно зробити у цій сфері, аби нам жилося комфортно і наші будинки були насправді безпечними, і вода подавалася вчасно? І ті тарифи, які встановлені державою або ж державним регулятором, наші мешканці могли сплачувати з огляду на те, що їхні зарплати, їхні пенсії, їхні доходи були б такими, які давали можливість сплачувати тарифи вчасно. Сьогодні про це все говоримо із нашими гостями. Знайомтеся, у нас люди сьогодні відомі. Міністр з питань житлово-комунального господарства 2007-2010 років, голова спілки власників житла Олексій Юрійович Кучеренко та Олег Григорович Лукашук, керівник Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та депутат чотирьох скликань. Доброго здоров'я, шановні гості. Добрий день. Глядачам нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тож телефон незмінний 61 90 60. Якщо у вас є запитання до наших гостей або ж міркування із зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки. А моє перше запитання все-таки до гостя столичного. Олексію Юрійовичу, сьогодні на Хмельниччині з якої нагоди? Ну, власне кажучи, сьогодні за ініціативи обласної, міської партійних організацій «Батьківщини» провели таку зустріч, форум з громадськістю, з активом, з керівниками ОСББ, з керівниками громадських організацій стосовно саме обговорення ключового питання. Чи йде реальна реформа, чи більше гасла про цю реформу відбувається, і, власне кажучи, питань більше, ніж відповіді. І всі ці питання, які ви на початку поставили, вони сьогодні і ще багато інших обговорювалися. Тому була дуже плідна дискусія. Вона не була монологом, бо я не люблю монологи. Я розповів своє бачення. Зрозуміло, що я володію як фахівець певною інформацією, яка... Бачили зсередини проблем. Да, безумовно, але моя сьогодні перша місія, я про це кажу, це максимально спрощена донести до людей все те, що сьогодні відбувається під гаслами реформаторськими, там псевдоліберальними, євроінтеграційними і все таке інше. Ви знаєте, кожного разу, а це чергова моя поїздка, я регулярно їжу по Україні, це були вже такі форуми і на Вінниччині, на Миколаївщині, Херсонщині. Люди практично в усьому вже достатньо добре розбираються. Просто певні речі їм треба пояснити. І переважна більшість сьогодні присутніх чітко все ж таки підтримувала, що набагато більше не просто гасел, а ще й прихованих схем виведення грошей, відбирання у людей грошей через зловживання монопольним становищем, через абсолютно незрозумілі ціни на газ, відповідні тарифи на тепло, на воду, на електроенергію. І, власне кажучи, головний висновок. В ході реформи споживачі, тобто це переважна більшість населення України, не стали партнерами цієї реформи. Ми сьогодні, вибачте, як дійні корови, як найслабкіша ланка, яку дуже легко через облгаз або міськгаз, через обленерго, через теплокомуненерго, через водопостачання, через інші монополії енергетичні і комунальні, власне кажучи, обкладати додатковим податком. І більш того, хочу звернути вашу увагу, що закон сьогодні реформи один, як на мене. Чим більше грошей в нас з вами заберуть монополісти, НАК «Нафтогаз», «Енергоринок», компанія «Ахметова», інші енергетичні компанії, тим менше грошей в нас лишиться на головне, на модернізацію нашого житла. А це застарілі будинки, це хрущівки, панельки. Таких будинків в середньому по Україні десь 60-70%. І саме вони мають стати об'єктом реформування, капітального ремонту, модернізації для того, щоб ми були до так званих ринкових тарифів. Натомість нам вже оголосив уряд і Гройсман, пан
особисто оголосив ринкові тарифи. Звертаю увагу, Гройсман встановив ринкову ціну на газ, на електроенергію. Ну, в нас начебто встановлює Національна комісія з питань регулювання електроенергетики і комунальних послуг, а ціну, а не безпосередньо. На газ, ціну на газ нам встановив пан Гройсман і його команда, це Кабмін. І ми сьогодні, до речі, за ініціативою пані Тимошенко, вона особисто як громадянин України звернулася з судовим позовом до уряду, і я там як довірена особа допомагаю з іншими експертами, і ми знаємо одне, це уряд в незаконний спосіб, без перевірки будь-якої економічної обґрунтованості, без дотримання процедури, без економічних обґрунтувань, з перевищенням своїх повноважень і порушенням Конституції встановив ціну на газ. А далі потягнувся ланцюг, це тарифи на тепло, тарифи на гарячу воду, якщо, безумовно, вона є в когось, бо багато міст, в яких немає вже гарячої води. А одночасно ще й підгрузили тарифами на електроенергію. До речі, я вас поздравляю. З 1 жовтня для всіх підприємців, для всього бізнесу ще на 10% зростають тарифи на електроенергію. До речі, зазвичай у нас підвищення електроенергії, ну, тарифу на електроенергію, про неї ми дізнаємося за 4, буквально 2-3 дні тому, абсолютно вірно. І все це кажеться, що воно попереднє підвищення, що воно сплановане. Так само. І розумієте, що відбувається? Коли нам підіймають ті ж самі тарифи на електроенергію, то кажуть, це як в Європі населення має платити більше, а ми знизимо ціни на електроенергію для виробництва, для бізнесу, щоб вони могли підіймати вам заробітну платню. І для населення підвищення відбувається, і для промисловості відбувається, для бізнесу, а це все вкладається в собівартість. І так само для підприємств комунальної сфери. Зарплата не зростає, а в нас сьогодні при наших потужностях, до речі, Хмельниччина – це у нас потужна атомна область, так? Тут поруч дуже потужна, сучасна і перспективна атомна станція в Нетещині. І я можу сказати одне, що в нас, враховуючи таку структуру привабливого генерації електроенергії, в нас сьогодні середня ціна на електроенергію на так званому ринку, якого немає ринку, він просто названий так, енергоринок, вона вже на 20% вища, ніж в Польщі, в Угорщині, Словаччині. Ми обігнали вже всіх сусідів, всіх європейців. Олексій Юрійович, разом з тим ми не маємо тієї мережі постачання тієї самої електроенергії. В нас не ви абсолютно правильно викажете. В нас сьогодні, по суті, декілька блоків просто простоює, як в Запоріжжі, я дуже маємо добре знаю. Маємо диспетчерські обмеження разом безумовно, з тим. Безумовно, ні, вони технологічні, бо немає мереж, які могли би зняти, дозволити цю електроенергію. І більш того, в нас такий нонсенс. Нас, немов би, не вистачає електроенергії. А та ж сама компанія Ахметова купляє задешево цю надлишки, немов би, цієї електроенергії і збитками для нас з вами експортує цю електроенергію. І все це робиться під керівництвом так званого НКРЕКП, оцей молода людина, пан Вовк, бізнес-менеджер компанії «Рошен», якого поставив президент чомусь регулювати і бути арбітром для цього величезного ринку. І воно все, ну, просто сьогодні йде, заходить в глухий кут. І я знаю чітко одне, я фахова людина, я 15 років життя поклав на те, щоб тарифи стали врешті-решт економічною категорією. Вони сьогодні знов стали політичною категорією, і я не бачу іншого виходу, окрім, вибачте, якихось дуже серйозних соціально-політичних незгодності. Да? Ми з вами, як люди, як громадяни, як власники газу, як споживачі, мусимо врешті-решт 42 мільйони сказати, ми не згодні з цією політикою. Поверніть нам наш газ. До речі, це сьогодні в резолюцію форуму записано. Поверніть нам наш український газ, який належить народові України, і ми разом з вами встановимо цю ціну на газ, а не пан Гройсман, якому я особисто, ну, вибачте, не довіряю. Олексію Юрійовичу, я все-таки естафету хочу передати Олегу Григоровичу, все-таки ближче до Хмельниччини. Олеже Григоровичу, це перший обласний форум з питання реформи житлово-комунального господарства, тарифоутворення, електроенергозбереження. Ще плануєте скільки і насамперед? От зібрали сьогодні, говорили з простими людьми, з своїм активом, з керівниками підприємств, які надають ті послуги, я так розумію, і ті, хто споживають, і керівниками ОСББ. Що насамперед тривожить людей? Людей, які щоденно зіштовхуються з цими проблемами. Я хотів би насамперед трішечки пояснити ідею
філософію проведення цих форумів. Ми знаємо, згідно Конституції, що народ є джерелом влади. Тому через проведення форумів, які ініціювала і наша партія, і центральні органи, ми хочемо долучити людей до проблем використання і формування бюджету. Адже бюджет – це власність цілого народу. І не завжди політики використовують народні гроші за призначенням, за яким би мали би використовувати. Тому сьогодні ми зібрали представників зі всіх районів. Нас було по 5, по 10 представників з кожного району. Десь по 5, по 10 представників. Ми зібрали фахівців, ми зібрали простих громадян. І ми прийняли резолюцію, бачення доповнення до бюджету, вимоги, які ми бачимо, щоб це почув прем'єр, щоб це почув уряд. Знаєте, є така народна поговірка на російській мові. Предупрежден, значить вооружен. Ми хочемо, щоб уряд почув, що ми це знаємо. Ми попереджаємо, ми знаємо, що є такі проблеми, що дещо засховано в тінь. І ми знаємо про те, що бюджет не є бюджетом розвитку, а є бюджетом проїдання і суцільної нищети для наших громадян. Тому я підкреслюю, що ми проведемо таких 12 форумів по різних напрямках. І фахівці? Тобто, говоритимете не лише про реформу житлово-комунального господарства, а про всі... Це перший форум житлово-комунального господарства. Тепер я хочу запросити всіх земляків, хмельничан, особливо мешканців села, що в суботу в будинку культури в 10-й годині відбудеться аграрний форум. Там буде підніматися надзвичайно багато питань. Перш за все, наша партія, я хочу повідомити наших громадян, ініціює проведення референдуму. Референдуму щодо приватизації землі. І на сьогодні є такі сигнали ми в нашій партії, що проводяться масові рейдерські захоплення землі. І таке інше. Тому я хочу, щоб наші земляки записали телефон всеукраїнської гарячої лінії, яка ініційована нашою партією, щодо рейдерського захоплення землі. Телефон можна записати 0 850 40 40. Чим можемо, тим допоможемо. І я підкреслюю, що буде проведено 12 форумів по напрямках. Це використання бюджету щодо проблеми освітян, проблеми медицини, проблеми пенсіонерів, малозабезпечених, чорнобильців і таке інше. Ці всі форуми, час проведення ми будемо анонсувати. Кожен може знати. Скажіть, будь ласка, мета, що далі? Кінцевий результат цих форумів. Чому саме зараз? Я вже вам нагадав, що коли людина обізнана, значить вона зброєна. Так. Ми хочемо підкреслити народну дипломатію, що ми знаємо, як використовується бюджет. І ми вносимо конкретні пропозиції. Після кожного форуму йде голосування. Ми вносимо пропозиції до уряду, наше бачення змін до бюджету. І ці пропозиції ми направили в нашу фракцію, щоб вона консолідовано внесла свої пропозиції до уряду при круглому столі при обговоренні бюджету, остаточного прийняття бюджету. А також від себе, від нашого форуму, ми направимо пропозиції до уряду. Так, я секундочку хочу доповісти нашим громадянам, що за ініціативи Олексія Юрійовича, і я особисто вніс таку пропозицію, щоб внести до форуму, і щоб про це прочув Гройсман, що в нас на Хмельниччині свідомо не купуються лічильники нашого виробника «Новатор». З допомогою мене особисто був запущений цей завод, бо в свій час мафія купляла лічильники за кордоном, а не погоджувала технічні умови на виготовлення лічильників нашим заводом. Ми запропонували і проголосували всі одноголосно довести до уряду, довести до інших фахових інституцій про те, що
нам нав'язуються лічильники в 2-3 рази дорожче, ніж нашого новатора. Щоб це прочув, ми напишемо обов'язково в антимонопольний комітет, щоб влада почула, що тут є така ситуація. Повертаючись до сьогоднішнього форуму, Олексію Юрійовичу, попередили, зібрали конструктивні пропозиції. До речі, що вам найбільше як фахівцю імпонувало в тих пропозиціях, які пропонували учасники форуму? Ну, власне кажучи, давайте будемо реалістами. Проблеми, які є на Хмельниччині, вони сьогодні типові для всієї України. Тобто, є нюанси свої. Мене глибоко вразила дуже нахабна поведінка газовиків компанії. Це «Міськгаз», наскільки я розумію, да, у вас там. Я розумію, хто його власник. Він сьогодні володіє 70% всіх газопостачальних компаній. Приблизно всюди одне і те ж саме. Диктат повний, повірка, яка не робиться, або примушують людей, вигадують будь-які причини для того, щоб примусити замінити за 3,5 тисячі гривень. Це взагалі космічна ціна. Навіть в Києві таку ціну не малюють на заміну газового лічильника. Реальна вартість заміни встановлення нового газового лічильника, запам'ятайте, приблизно 1000-1100 гривень. Якщо дійсно використовувати місцеві лічильники, то ще буде менше. Це один з елементів тотального зловживання газовиків, які приватні, і це була величезна помилка приватизації облгазів наших, так само, як і обленерго. Це окремо, я думаю, всі розумні люди вже зрозуміли. Друга проблема – це встановлення будинкових лічильників на території газових. Запам'ятайте, це порушення, це диктат вашого монополіста, це незаконні дії. Пишіть заяви колективні, не допускайте, не дозволяйте їм встановлювати на вашому будинку будь-які конструкції, бо це ваш будинок. Вони без вашої згоди не можуть там ніякої не труби встановити, ніякої цього будинкового лічильника. Чому я категорично проти будинкових лічильників? Вони не вирішують ніякого питання. Вони переносять всі проблеми сьогодні внутрі будинку. Сьогодні встає одинока жінка, пенсіонер. І якщо її, вони показують три приписи, які є ці шахраї, бандити, газовики, вони її зробили. Вони погрожують, що вони її засадять взагалі, розумієте, в тюрму. Якщо на будинок буде встановлений газовий будинковий лічильник, ця жінка одинока буде платити вдвічі-втричі більше, ніж реально вона за законом має право за лічильником платила би, якби вони виконали свої зобов'язання. Разом але це з тим, таки... саме Кабмін встановив норми встановлення цих лічильників? Ні. Ви трошки плутаєте. Цю рішення це незаконне, прийнято постановою ось цього регулятора. До речі, так само. Незаконного, регулятор. Бо він незаконний. Але є закон України, і там чітко в усіх законах записано, що для комерційного обліку розрахунків тільки квартирний має бути лічильник. Більш того, встановлено 1 січня 2017 року і 2018, це як крайній термін для того, щоб газовики встановили ці лічильники. Вони мали це робити останні 10 років. Вони за рахунок завищених норм споживання заробили по кожному місту сотні мільйонів гривень. Я не боюся сказати, це в масштабах України мільярди гривень. І сьогодні не наше питання, чого вони не встановлюють нам лічильники. Вибачте, коли ми з вами приходимо до магазина, там є терези, да? Хочеш торгувати, обладнай магазин терезами. Ми ж не йдемо із своїми, да? Або на заправку, ми не з каністрою приїздимо, а там є колонка з лічильником запломбованим. А яка тут відмінність? Хочеш торгувати газом, пан Фірташ і компанія, обладнай все це лічильниками, для того, щоб людей не дурили на нормах. Це по газу. Що стосується тарифу на тепло, ну я можу сказати одне, в нього є дві складові. Перша і головна – це ціна на газ. Вона складає 75% цього тарифу. Я хочу капелюха зняти перед багаторічним міським головою. Навіть я знаю, що він ж зараз депутат, пан Мельник. Да? І мені тут байдуже, в якій він політичній силі. Він багато робив для реформи. За допомогою міністерства сам робив. І я можу сказати, що сьогодні саме приклад Хмельницька, я наводжу як приклад,
успішної реформи. Він дійсно перекладав мережі. У вас достатньо низькі втрати в мережах – 10%. А в Вінниці сусідній, де пан Гройсман царював 8 років, там вдвічі більше втрати в мережах. І вони закладаються в тариф до вінничан. Він встановлював котли і котельні когенераційні. І відповідно це сьогодні у вас один з найнижчих тарифів. Це позитивно. Але навіть коли на таку модернізовану більш-менш систему теплокомуненерго пан Гройсман своїм особистим рішенням разом з кабмінівцями незаконним встановив ціну на газ український, який ну не налазить, він просто на стелю подивився і сказав, хочу, щоб було як в Німеччині. А що ще у нас як в Німеччині? Пенсії, зарплати, як в Німеччині. Може, в Німеччині курс за 2 роки втричі обвалили? Ні, так само ні. А може, там бізнес-партнер пані Меркель тарифи нам встановлює німцям? Так само не встановлює, розумієте? І я вважаю, що саме ми всі з вами, і мешканці Хмельницька, Хмельницької області, всієї України, мусимо об'єднатися в одному. Наш український газ має нам продаватися за ціною, яка абсолютно не просто для нас зрозуміла. Вона має задовольнити наші бюджети, щоб ми не стали жебраками і не ходили по субсидію до того ж самого Гройсмана. Ну як можна уявити модель, 60% населення, 2/3 родин, йде по субсидію? Що воно, до чого призведе і хто заплатить податки? В результаті, щоб заплатити ці субсидії. Це до ж речі, не з потолка береться. Монетизація пільг. По суті, ми маємо систему на сьогодні таку, те саме субсидіювання. Ми перекачуємо державний бюджет, державні гроші, гроші платників податків з державного бюджету через транзитом. Транзитом вони проходять і осідають в наших абсолютно чи то комунальних підприємствах, а чи то потім з комунальних підприємств знову ж проходять фактично транзитом, проходять в приватні компанії. Я вам зараз компанії. Просто поясню, угу. Дуже хочу, от просто спробую. Що треба зробити? Дивіться, ну по-перше, монетизувати субсидії треба. Але коли їх 60% населення, це неможливо. Скільки бюджетів треба для цього? Це неможливо взагалі. Угу. І більш того, цифра 53 мільярди, яка закладена на субсидію в проєкті бюджету, вона занижена вдвічі. Просто Гройсман боїться оприлюднити, бо реально треба буде більше 100 мільярдів. Хто їх, де їх взяти? Це має сплатити решта. Вони податок мають сплатити. І ви абсолютно правильно кажете, а куди вони потраплять? До нас з вами? Точно ні. Учора, ну, 75%... на засіданні угу. уряду вони прийняли рішення забирати назад переплати по субсидіях, які люди наші наївні вірили цьому уряду, що це вони зможуть на ці субсидії оплатити в майбутньому комунальні послуги. Нічого ви не зможете, вас вже забирають, не спитавши вас. Бо, як ви правильно сказали, вони ж транзитом йдуть, ми їх не бачимо, цих грошей. Разом з тим, вартості тарифу на тепло 70%? 75% – це газ. Угу. І більш того, я хочу звернути увагу, і, до речі, і колеги Олега Григорьовича, який саме про бюджет сьогодні говорить. Дивіться, 53 мільярди на субсидії, щоб Дідом Морозом, Санта-Клаусом бути, да, роздавати. І дуже принциповий момент. Великий реформатор Маргарет Тетчер сказала правильну річ, яку ви, до речі, так само сказали. Немає ніяких грошей державного бюджету. Є гроші платників податків. Це аксіома. Вони беруть наші з вами гроші, які нам з вами належать, і як Санта-Клаус хочуть роздавати. Так ось звертайте увагу. А на енергозбереження в бюджеті знаєте скільки закладено? 800 мільйонів. В 70 разів менше. Тобто легше дарувати це, розбещувати, розумієте? Нічого не вирішувати, ніж реально робити реформу енергозбереження в мережах, в будинках, в усій інфраструктурі. І саме тому я і кажу, це гасло покриття шахрайницьких схем. Бо бенефіціаром все рівно є НАК «Нафтогаз» і ті, хто там на цих потоках сидять, і енергоринок, і відповідна компанія ДТЕК, яка сидить на інших потоках енергетичних. Ось основні бенефіціари. А ваша теплокомуненерго, як всюди по Україні, буде з боргами. НАК «Нафтогаз» буде його заганяти в боргову яму, щоб відібрати. Більш того, в нього навіть не вистачить грошей на заробітну платню.
Бо так в нього само теплокомуненерго використовує електроенергію, якщо воно не сплатить вчасно. Ну там же ланцюг йде, водоканал, там 35% сидить електроенергії, хоча там є свої проблеми, і я не є адвокат водоканалу, великі втрати там всюди по Україні, великі енерговитрати, там треба модернізувати. Але ще раз хочу сказати, треба дати вздихнути, треба дати доступ до грошей, довгих і дешевих. Поясніть мені, будь ласка, як можна модернізувати наші будинки і теплокомуненерго під кредити 25% річних. Ну це божевілля. Будь-який бізнесмен взяв би такий кредит для свого бізнесу, він би вже був банкрутом. А тут нас переконують, йдіть в Ощадбанк і беріть кредити під 25%. Вона не буде працювати, ця програма. Ніде в світі під такий відсоток, під такі кредити не відбулося модернізації. Про державні програми відшкодування і, до речі, енергомодернізацію ми поговоримо згодом. Але я би ще хотіла зачепити питання нині. Ми говоримо про те, уряд заявляє про те, що ось-ось внесуть проект бюджету на наступний рік. Ну, вони внесли вже. По суті, вже відбулося. Да. Як ви оцінюєте цей бюджет? І чи можна було вносити бюджет, проект бюджету раніше, ніж задекларовані зміни до податкового законодавства? Чи не відбудеться, чи знову не наступає уряд на ті самі граблі, як минулого року ми отримали спочатку бюджет, а потім зміни до бюджету? Ну, я депутат чотирискликань, і я добре знаю, як формується бюджетна політика. Я повинен вам сказати, що проєкт основних напрямків бюджетної політики уряд повинен був внести до Верховної Ради десь 2-3 місяці до 15 вересня. І на мій погляд, бюджет, який внесений 15 вересня, він абсолютно сирий. Він буде допрацьовуватись, там буде ще десятки змін. Це просто зробимо для того, щоб поставити галочку і відчитатись. Які ж основні претензії в нас до бюджету? То, що ви сказали, абсолютно вірно. Що бюджет змушений формуватись на підставі нового закону, податкового закону. Це перше. Друге, бюджет повинен формуватися відповідно до референдуму, до меморандуму, який підписаний з Міжнародним валютним фондом 1 вересня. Чомусь уряд не оприлюднив результати цього референдуму, а він зобов'язаний це зробити, то ми громадяни повинні знати. Спочатку люди повинні, мали знати, що в тому меморандумі записано. Що в тому меморандумі записано, на які жертви і на які кроки, яку позицію ми здали, що ми, як кажуть, виграємо від цього. І бюджет наш повинен, в основу бюджету повинно закладуватись результати цього меморандуму. А ви знаєте, що як я вже сказав, що він не оприлюднений, і ми про це не знаємо. Ну, щодо бюджету, що ви торкнулися таке питання, то я хотів би дуже коротенько зупинитись на декількох там питання, які, мабуть, хвилюють всіх багатьох громадян. Це щодо соціального захисту громадян України. По-перше, в бюджеті немає індексації виплат бюджетникам, це пенсіонерам, це бюджетній сфері, військовим тощо, відповідно до інфляції. А це є закон, який передбачається. Чомусь уряд забуває постійно про це. А це є грубе порушення прав наших громадян. Обкладаються пенсії в нас працюючих пенсіонерів 15% податку. І в нашому бюджеті дуже кричуще і дуже замітно те, що наша влада зросла з бізнесом великим, з олігархами. Так, прибутки олігархів, це дивіденди, обкладаються ставочкою всього 5%. Коли єдиний соціальний внесок для громадян, на простого українця, обкладається ставка 18%. Згідно Конституції України, ми всі рівні перед податками. В такому разі, як змусити? Чи є механізм? Який механізм ви пропонуєте для того, аби змусити переглянути? Змусити повернути назад на доопрацювання? Якраз механізм проведення таких форм бюджетних
де були залучені фахівці по напрямкам, по фахах, де були залучені фахівці, і де будуть проведені збори, і де буде проведено голосування, і де будуть направлені результати цього голосування і пропозиції до нашого уряду. Це якраз є боротьба. Якраз є боротьба. Ми даємо зрозуміти уряду, що ми знаємо. Перший крок – то, що ми знаємо, а другий крок – ми будемо вимагати вирішення. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, насамперед телефонні дзвінки 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, доброго дня. Доброго здоров'я. Пане міністре, ми вам дуже дякуємо за те, що ви приїхали на Хмельниччину і гарно нам прояснили очі, що робиться в державі по даних питаннях. А що більше олігарха з собою в студії, будь ласка, не беріть. Ми вам дуже дякуємо. Олігарха в студію не беріть. От так оцінили. Я вчора хочу сказати, я до речі, про олігархів і хочу їх декілька слів сказати. Зрозумійте, будь ласка, усі. От це наша біда, це наша з радянського минулого відстороненість від нашого суспільного майна, бюджету, від нашого суспільного там права власності. Оце горе головне українців. У нас на очах може недбалий міський голова, або недбалий міністр, або недбалі депутати, вибачте, дерибанити тисячі гектарів земель, комунальне майно, встановлювати якісь тарифи, там, роздавати направо-наліво, а ми відстороняємося від цього, ми кажемо, ну це ж не наше, це ж не наше, нас не чіпляється. А потім задаємо питання. А де нам взяти гроші на школу, на ремонт? А де нам взяти гроші на утеплення нашої квартири, хрущівки, там капітальний ремонт, який, до речі, за законом треба робити перед, після приватизації? От треба зрозуміти, бюджет – це є фінансовий концентрований механізм перерозподілу владних повноважень, інтересів будь-яких лобістів, інтересів бізнес-груп, яких безліч цьому Верховної Ради. От запам'ятайте, там є лобісти Нафтогазу, їх безліч там. Вони куплені, вони там грантоїди, вони за нього весь час. Лобісти там Ахметова, Пінчука, інших фінансово-промислових груп, промислово-фінансові групи президента. Треба, він бізнесмен, він мільярдер, от він олігарх, це точно. Але я вас запитую, а хто там лобіст, хто там виступає за нас з вами, за споживачів житлово-комунальних послуг, за споживачів, там, особливо говоря, енергетичних, за аграріїв? Обмаль, там немає. Так сталося, що в 2014 році ми не розібралися. І по суті справи ніхто, окрім тієї самої батьківщини, ну може інколи там інші партії, не виступають за нас з вами. І саме тому сьогодні питання бюджету – це питання боротьби за величезний фінансовий ресурс для нас з вами. До речі, нас з вами бюджет, якщо порівняти з бюджетом будь-якої цивілізованої країни, він там сотні разів, тисячі разів менший. Але для нас з вами це виживання. І ось ми з вами програємо в цій боротьбі. Бо саме там в бюджеті закладена ця грабіжницька ціна на газ. Там закладена рента, яку ми сплатимо як додатковий податок. І ми платимо податок, але він не йде на наші будинки, він не йде на утеплення, на лічильники, він йде знов-таки туди ж, в НАК «Нафтогаз». І тому, на превеликий жаль, це вже питання політичне, розумієте? От ви задаєте питання, а що робити? Що далі? Провели форум. Я розумію одне. Направили лист. Мій прогноз один. Перше. Хмельницькі активісти сьогодні, і там були не тільки партійці, там була громадськість. І я однозначно переконаний, що мають сьогодні під гаслами захисту споживача від тарифної ганебної політики, від псевдореформи цієї, мають об'єднуватися всі місцеві еліти, розумієте? І будь-які громадські організації. Нам треба одне сказати, знайти мужність по всій Україні, сказати, ми не довіряємо ціні на газ. Ми не довіряємо тарифам, ми не довіряємо бюджету, ми хочемо переглянути ті та інші речі. Покажіть прозорий розрахунок. І в мирний спосіб, як це роблять сьогодні поляки. 200 тисяч виходить на вулицю Варшави і кажуть, ми не довіряємо вам. 3 мільйони французів виходить на вулиці Франції і кажуть, ми не дозволимо вам наїжджати на трудове законодавство. А ми з вами сидимо. Дивимося по телебаченню цей театр одного чи двох акторів, ну, може, 10 акторів, і думаємо, хто за нас вирішить це питання. Саме тому я переконаний в одному.
Ось найближчі ці тарифні катаклізми, коли почнуть накопичуватись борги, коли нас з вами почнуть шантажувати, я вас запевняю, що НАК «Нафтогаз» сьогодні шантажує ваша теплокомуненерго Хмельницьке і в усіх інших містах боргами, що вони хочуть загнати борги і в будь-який спосіб підписати угоди на невигідних цих умовах. Угу. Ось треба з цим навчитися боротися поки що в мирний спосіб. Якщо вдасться, ну значить ми... Через дійсно... суди? Ні. Ми, от якщо хтось каже, що тисячі українців мають йти в суд, судитися із своїм теплокомуненерго, із своїм НАК «Нафтогазом», в мене до вас питання, а чи не легше переобрати мера, чи прем'єра, чи не легше парламентарів переобрати? Ну ми не потягнемо в грошовому вимірі, нам часу і життя не вистачить судитися з цими бандитами, розумієте? Тому це не вихід, і вирішення буде, вибачте, все рівно політичний спосіб, але для цього ми з вами треба нам з вами дуже чітко нашу позицію навчитися викладати до тих, хто дорвався до чергового розподілу фінансового ресурсу під назвою «бюджет і тарифи». Дякую, Олексію Юрійовичу, за відповідь. 61 90 60. Слухаємо додзвонювачем. Говоріть, будь ласка. Алло. Пане Олексій. Вітаю. Алло. Чи слухаємо? Я... Ну що ти... Ми чуємо вас. Ми чуємо вас. Говоріть, будь ласка. Пане Олексій. Ми чуємо вас. Говоріть. Я... Ви дуже вчасно приїхали і підняли питання. Я хочу конкретно, хто повинен ставити поквартирні газові лічильники і хто робить повірку. Це раз. І чи повинні включати опалення підвалів в оплату? Дивіться, на друге питання. Підвали – це ваша спільна сумісна власність. Це все входить до єдиної інженерної конструкції багатоквартирний будинок. Ну, власне кажучи, і ви за це відповідаєте. Інша річ, що має глибоке переконання, що в старому житловому фонді влада була зобов'язана згідно з законом 92-го року про приватизацію державного житлового фонду прийняти участь в першому капітальному ремонті. Не зробити його повністю, а прийняти участь і організувати. І є алгоритм співфінансування. Що має державний бюджет зробити, що місцевий бюджет, що мешканці. Цього не було зроблено, але це має бути зроблено, і саме для цього я буду ініціювати, і це підтримує «Батьківщина», це підтримує Тимошенко. Ми разом з вами будемо ініціювати державну програму модернізацію застарілого житлового фонду. Тепер, хто мусить встановити лічильник? Ну, я вже казав, власник магазину. Ми приходимо в магазин, власник торгівельної точки має забезпечити повний облік Терези або заправку на бензоколонках. «Міськгаз» має вас забезпечити квартирним приводом обліку. Крапка. В який спосіб він це буде робити, нас з вами не цікавить. Не хоче, пішов вон пінком під зад. Ось така має бути політика. Чому вона не виконується? Тому що над ними сьогодні реально нема нікого. Вони не бояться, вони не пугані. Вони вас сьогодні поодиночці тут, що в Хмельниччині, що на Вінниці, в усіх містах. Вони поодиночці просто шантажують відключенням. А пан Вовк, оцей Національна комісія регулювання енергетики, яка має ліцензії над ними, і він зобов'язаний контролювати ці ліцензії, він робить вигляд, що його це не стосується. Цьому ви самі зрозумієте, бо коли, ще раз повторюю, облгази належать на 70% пану Фірташу. Олексій, ви там шукаєте відповідь. Як боротися? Масові колективні відмови від будинкового лічильника і масові колективні заяви. Одна на облгаз, на міськгаз, друга на НКРКП про те, що він порушує ліцензійні умови своєї діяльності. І далі ми будемо в Києві там вам допомагати приводити до тями молодого регулятора нашого Дмитра Володимировича Вовка. Олексію Юрійовичу, в нас начебто декларативно «Хмельницьгаз», там «Вінницягаз», інші якісь компанії, вони продають газ, але вони, в нас є ще такий інший, в нас мережі належать іншим, і начебто декларативно ми можемо купити в будь-кого, теоретично спробуйте, так? Спробуйте. Купити газ ще десь. Що нам запропонували? Так? Начебто обгортка красива, так? Як цукерки, вибачте, як цукерки. Щоб їх продати, їх треба красиво фантик обгорнути, а потім продавати.
Нас дурять, нас з вами, просто от вони, ну, по-елементарному. Вони півтора роки тому, депутати, не мов би, прогресивний закон про ринок газу вони прийняли. Так. Немає ринку газу і не буде в Україні найближчим часом, розумієте? Бо в нас є наша з вами компанія «Укргазвидобування». Вона видобувала колись 19 мільярдів кубів газу. Цього от так вистачає для населення і теплокомуненерго. Але нам намагаються зробити ринок без ринку. І одним з елементів цього стали розділення, теоретично. Да? Одна компанія володіє міськгазом, але мережі там все рівно державні, розумієте? Але цією конторою, і вона постійному користуванню має мережі, це одна компанія. А вон приватна, яка, ну, власники відомі всім. А вона зробила свою дочку, компанію, чи, яка 100%. Торгує, да? 100% дочка. І вам кажуть, друзі, ми ж розділилися. Виходять такі молоді грантаїди, самопомічі, такі єврооптимісти, і кажуть, це реформа, це ринок. А в мене запитання, ну спробуйте купити газ для себе, не в облгаза вашого, не в цій компанії дочки, спробуйте будь-які інші. Давайте напряму спробуємо у нашої компанії «Укргазвидобування». Вам, вибачте, покажуть фігу, розумієте? Вам просто скажуть, ну, облгаз ваш скаже, ви що, божевільні? Це дурилово, таке ж саме, як і ринок електроенергії, який нам намагаються запропонувати. Який ринок електроенергії? У нас 50% генерації – це атомна державна. І десь приблизно 40% – це теплова, з якої 80% – монополізована. Я просто ще раз хочу сказати, під гаслами ринкових, так званих, ліберальних європеретворень, насправді йде одне – спроба ще більше обкласти податком і завищеними цінами нас з вами. До речі, так званий ринок газу до цього призвів. Пан Гройсман нам з вами продає наш газ, який видобуває наша з вами компанія «Укргазвидобування», він нам продає за європейською ціною. Ось до чого призвів цей ринок з вами. Дякую за відповідь. Нагадую, працюємо в прямому ефірі 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, здравствуйте. Доброго здоров'я. Это жительница города Хмельницкого, пан Майборского, 13/1. Будьте добры, ответьте вот на такой вопрос. В нашем соседнем доме был поставлен общий лечильник по газу. Правомочно ли государство ставить, если жители не хотят делать этого, примусово лечильник? Я считаю, что категорически они нарушили закон, они не имели права в вашем доме, который принадлежит вам, всем совладельцам на праве спільної сумісної власності, вони не мали права без вашого розрішення любые делать там монтування, монтаж конструкції і прочее, прочее. Що они, далі? Вже встановлено. Вони ссилаються на постанову НКРЕКП, яку підписав Дмитрий Вовк, який просто на стороне монополистов и олигархов борется против нас, потребителей. Что дальше делать? Еще раз хочу говорить, это массовая проблема по всей Украине. Собирайте коллективные жалобы, все подписывайте, отказывайтесь где можно, там где не поставили, отказывайтесь пока от этих домовых лечильников. И еще раз, когда критическая масса будет уже большой, я думаю, что в ближайшее время мы обратимся к вам всем по всей Украине, в том числе и к Хмельницкому, с одним призывом. Поддержите, пожалуйста, наше требование к президенту отправить молодого человека назад торговать конфетами, вот этими вот, которыми он торговал в России. И нам с вами нужен реальный арбитр, реальный регулятор, реальные взрослые серьезные люди, которые не боятся монополистов и ничего не должны ни Фирташу, ни Ахметову, ни другим товарищам, которые будут их загонять в коридоры, которые предписывают закон. Сегодня регулятор, вот эта нацкомиссия, она обслуживает монополии. И, честно говоря, я даже я не знаю, вот что посоветовать. Понимаете? Ну, разве что в церковь ходить свечку ставить, но это не очень эффективно. В Хмельницькому для статистики 85% квартир обладнані індивідуальними лічильниками обліку газу, залишається дуже невеличка частка, по суті, якщо говорити про Хмельницький і Хмельницьку область. А давайте я вам цікаву інформацію дам, це дуже цікаво буде, до речі. Ось у вас 85, це значить, що свого часу примусили їх робити це. А знаєте, свого часу багато людей, перепрошую, мали можливість придбати отой лічильник місцевого виробника, чи Кам'янця-Подільського, недорого, чи Хмельницького, могли придбати лічильник, встановити. Молодці.
І це зробили люди самі, от без будь-якого примусу свого часу. А от в Києві знаєте, який відсоток? 12%. Тобто «Київгаз» навмисно не встановлював цього квартирні лічильники. І сьогодні вони бояться скандалу в Києві, це ж політика буде, вони там встановлюють квартирні лічильники, розумієте, за свій рахунок. А до того вони навіть в Києві 2900 пропонували за свій кошт. До речі, коли вони за свій кошт встановлюють, то знаєте, скільки він коштує? 1400. Бо вони і там 1500 додатково заробляли. А мені сказали сьогодні, що на Хмельниччині вимагають 3500 за встановлення лічильників. Тому що наша компанія говорить, що вони безпосередньо встановленням не займаються. Це робить сервісні компанії. Бідолаги. А от я вас запевняю, що ці сервісні компанії, їх дочки 100% і вони ними контролюються, і ніхто не може там навести лад, бо знов таки вони з ними в долі. І ось таємниця в тому, що в великих містах на Харкові 14% обладнання, в Дніпрі 16, в Донецьку 18. Тобто взагалі бандитський Мінгаз. Хмельницький має 85. 61, 90, 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Сушанська сільська рада, село Нижньововківськ. Ланова Галина Михайлівна. Я хочу задати таке питання, що в нас дуже за якість газу впала. Якщо в мене чайник на 2,5 літри раніше за 10 хвилин закипав, це питання, то треба зараз 15 хвилин. А лічильник працює? Скажіть, що підняли, до кого звертатися, як перевірити якість газу? Якраз я хотів би сказати, шановна землячко, що сьогодні піднімалося на нашому форумі це питання. І я би хотів попросити Олексія Юрійовича якраз більш детально на нього відповісти. Піднімали дійсно це питання. Можу пояснити, в чому трагедія буквально. Практично вся країна, в першу чергу жінки, зрозуміло чому, да? Бо жінка, вона ж розуміє, скільки борщ вариться, скільки чайник кипить. Да? І якщо жінка каже, ще 5 років чи 3 роки тому я борщ варила там 25 хвилин, а сьогодні 50 хвилин, то це інший газ. Коли ми підіймаємо це питання на прямих ефірах, задаємо Кобалєву, там, ну це діяч, це керівники, так. Вони сміються над нами, кажуть, ви нічого не розумієте, газ за ГОСТом. В чому катастрофа? В тому, що офіційні лабораторії, які можуть перевірити якість газу, виключно належить тим же самим облгазам. Чи є воно... незалежна лабораторія, ні, яка могла показати? Немає, немає. Є одна національна, вона під Укртрансгазом, яке так само там в схемі, розумієте? А тепер дивіться, що відбувається. Ми з вами дивимося, що не той газ. Ми робимо заявку, да? Перевірте нам якість газу. Вони нам кажуть, так, так, обов'язково, через тиждень ми приїдемо до вас. Через тиждень вони зрозуміли вже газ нормальної якості, вони роблять. А ми з вами за перевірку, якщо не підтвердиться погана якість, платимо 9 тисяч гривень штрафних санкцій. Ви будете робити цю перевірку? Немає ні незалежного контролю. Тобто ми маємо вибір. Монополіст зробив схему знов, в якій нам нема до кого звернутися. Це чергове проявлення того, що вони знущаються і заробляють на будь-чому. От на будь-якій операції вони надприбутки заробляють на нас з вами. 61, 90, 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Доброго здоров'я. Я би хотіла запитати, як можна відказатися від счетчика газового в квартирі? Тому що ці счетчики ставили примусово, угрожаючи, що відключать газ. А тепер цей счетчик считає більше, ніж треба. Ви розумієте? Газ неякісний, і счетчик считає і субсидії, і ти платиш, платиш, і платиш. Як відказатися? Ну, давайте так. Згідно з законом, ви не відмовитесь від цього, бо інакше, якщо ви відмовитесь, то постачальник газу буде мати право вам не постачати газ. Відповідно, з 1 січня 2017 року на конфорку і водогрійний котел, і 1 січня 2018 року, якщо це пліта. Якість газу, я тільки що відповідав, повторюватися не хочу, а ось якість лічильників, це дійсно є величезна проблема, бо з усіх боків, от з усіх регіонів України йде одне й те ж саме, що вдвічі там більше він намотує. Так само, до кого незалежно звернутися, щоб повірити, сьогодні дуже важко це зробити. І це національна біда, ще раз хочу сказати, або ми примусимо регулятор цей комісію
контроль державний над монополістом відновити, навіть не тільки державний, бо ми не довіряємо державі, споживацький контроль, розумієте? Або буде біда, будуть, вибачте, будуть випадки, коли просто дубиною, або будуть палити там по цих інспекторах, які будуть приходити відрізати вас від газу. Які кроки? В цьому світі недовіру уряду, недовіру парламенту вирішують за допомогою виборів. Ну, я з вашого дозволу, так розумію, час обмаль, тому дуже швидко кажу. Не бійтеся позачергових виборів. Ми з вами в 2014 році, після Майдану, на хвилі таких емоційного нашого потрясіння, ми зробили вибір, який сьогодні, як на мене, для мене очевидно, це не той вибір. Вже немає ніякого Народного фронту, його в природі немає. Партія не ходить на вибори, розумієте? Немає, нам треба перезавантажене, і це буде перезавантаження, воно буде набагато для нас ефективніше. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.